Настав час поговорити про емоції та почуття. Сьогодні коржик дуже радий. Привіт усім! Ха-ха-ха. Це наш сюрприз для Мазузи – яблучний пікнічок. Мазуза любить пікніки і яблука також, а ми її. Майже готово. Покличемо Мазузу. Обожнюю сюрпризи. Я ще встигну зробити яблуко. Ні, намалюю на папірці. Не так, я складу папір ось так і... О, точно, зроблю червоне яблуко з цієї нитки. Басмо, дивись, хто прийшов. Мазузо, ти така класна, і ми хотіли тобі про це сказати. І ми знаємо, як ти любиш пікніки, і любиш яблука. І ми зробили тобі паперові яблука, і пікнік, і сюрприз. Увага, сильні емоції! Пані Курка каже, що хтось із друзів чимось стурбований. Погляньмо, хто це. Ми швиденько, Мазузо. Тебе щось турбує, я допоможу. Що робити, другу підкажу. Бо кожен коли щось переживає, і це нормальна річ. Це ж коржик! Одразу видно, що він сьогодні якийсь не такий. Дивись, коржик весь час стрибає ось так. Він усміхається ось так. І ще каже. О, я вже весь такий готовий. Я вже... Ой. Так. Ого! Він так швидко говорить, що я нічого не розумію. Басмо, треба спитати, що з ним. Вперед! Швидше, швидше, швидше! Бо кожен коли щось переживає, і це нормальна річ. Я знайду тістечко. Я знайду тістечко. Я знайду тістечко. Привіт тобі, коржику! Чого це з тобою сьогодні таке? Я сьогодні такий, не можу всидіти. Хочу стрибати. Ми робимо театр, який я придумала. Називається «Справа про зникле тістечко». Я знайду тістечко. Я знайду тістечко. Та ні, ти кажеш свої слова, коли я скажу «О, ні, тістечко куди?» Я знайду тістечко. Угу. Пані Курка каже, коли тобі приємно через щось чудове. Ти можеш говорити дуже швидко, чи взагалі ні слова з уст. І ти такий, такий щасливий. Хочеться стрибати і не сидиться на місці. Тоді ти дуже радий. Ой, так само і я почувалась, коли ми робили сюрприз для Мазузи. Я була страшенно рада. Так, точнісінько. Я такий сильно радий. Швидесенько хочу сказати слово уста і слоненяти. Правильно, курочко. Кожен з нас буває дуже радий. А ще це так весело. Та часом ми аж так радіємо, що не можемо зосередитись на справі. Скоріше, хочу сказати слова. Ой, уже зараз. О, я знайду тістечко. Думаю, треба допомогти йому вгамуватися. Добра думка, Басмо. Порахуємо до п'яти. Нумо. Ой, це я люблю. Я почну. Раз, два, три, чотири, п'ять. Оу, мені тепер спокійніше. Ну що, починаємо, слоненятко? О, ні! Тістечко кудись зникло! Я знайду тістечко! Молодець, молодець! Дякую вам, друзі! Ого, Басмо! Мазуза так радіє від наших паперових яблук! Джаде, у мене є ідея! Порахуємо із Мазузою! Раз. Душею радіти від захвату, це просто неймовірна річ.